Відновлення будинків культури, зведення об'єктів і нова стратегія розвитку туризму – на це все для Черкащини передбачили 323 мільйони гривень, що майже вдвічі більше, ніж торік. Усе в межах президентської програми «Велике будівництво». Про це повідомляють у прес-службі обласної державної адміністрації. Торік на такі об'єкти Черкащина отримала близько 160 мільйонів гривень. Цьогоріч – понад 323. Серед іншого, владці хочуть відновити будинок культури в Каневі та підготувати загальну стратегію розвитку туризму. У планах не тільки звести нові об'єкти, а й завершити недобудови.